цьому сезоні. Навіс на ближню стійку! Вербич! І хтось там Сергію Миколайовичу так починає вивчати, думаю, пісні, да. Так не українською. Да, бачите, Вербич забиває у цьому матчі. Не самий високий гравець в складі Динамо, але, бачите, забиває з кутового. На ближню стійку була ця передача від землі, від газону пробиває Вербич. Це, моя думка, дуже важкий м'яч від землі. Давайте зараз подивимося повтор. Між Ракицьким і Степаненком, так, опинився? Ні, там да, Степаненко, Хачалава був там, і... Так, в оточенні трьох. Да. Ну, понадіялися один на одного. Ну, молодець Вербіч, да, я ж кажу, не самий високий футболіст і виграв повітряну дуель. І 1-0 на користь Динамо. Ну, вже бачиш, забиті м'ячі є, буде цікаво. І хто забиває? Вербіч? Всі ми пам'ятаємо, да. Так? Хочеться ще, щоб...